роту завершують бій. Так, це у нас тут загалом боєприпаси зберігаються. Тут відповідно. 88-му році оце пасувати Greenpeace з цими екоактивістами, чи до інших. Ми більш точніше стріляємо, ніж окупанти. Вони ще досі ці методи використовують. Тобто стріляють планово, навіть якщо не спостерігають на подавлення, але точності немає. Тому ми бачимо, що професіоналізм наших збройних сил вищий, ніж у окупантів. Це 120-ті теж? Так, це 120-ті. Просто дрони нам дозволяють на сьогоднішній день спостерігати з неба точне місце розриву боєприпаса. Відповідно, ми більш точніше розраховуємо коректури. Відповідно, планшети нам дають змогу це робити дуже швидко. І так, ми наносимо вогневе ураження максимально ефективно за рахунок постійного коригування. Це дійсно економить. Будемо казати так, в три рази в середньому можна сказати. За рахунок дронів, знов-таки, ми робимо запис, можемо в подальшому проводити навіть розбір нанесення вогневого ураження. Де були помилки, що було не так, який боєприпас не розірвався, кількість їх враховувати. Тобто дрони досить змінили повністю формат ведення війни, як було прийнято до 22-го року. Як в країнах НАТО, так і в Україні. Противник пре, і пре зараз на п'ятий напрямок, на п'яти напрямках він наступає, веде активні наступальні дії. Деснього це дуже добре виходить, але наші хлопці тримаються і тримаються в надважких умовах, і зусиллями дуже-дуже сильно вони тримають, але ворога більше, тому він де-не-де проломлює нашу оборону, і такого відчуття, що війна скоро закінчиться, геть неприсутні. Так, тут ще буде. Десь за деревиною, це на крилі.